Як українці психологічно проживають різдвяно-новорічні свята, про це будемо говорити із психологом. Руслан Юшкевич з нами на відеозв'язку. Руслане, вітаю, слава Україні! Вітаю, героям слава! Отже, насправді ось цей період, коли він зазвичай такий радісний і приємний, коли ти обираєш рідним подарунки, обираєш, які ти страви будеш готувати на Різдво чи на Новий рік цього року, навпаки, обирає якийсь такий емпатичний характер, і люди відчувають, що, можливо, вони не можуть святкувати, або вони не мають права святкувати в родинному колі, або це не на часі. Тому давайте розбиратись, на часі чи ні. Ну, дарувати подарунки якраз і в період новорічних і різдвяних свят – це, звичайно, треба. Це традиції, це те, що нас об'єднує, це те, що нас надихає. І багато людей зараз дійсно можуть відчувати такий хробачок сумнівів. Чи маю я право? Чи можу я? І багато людей відзначають ще й такий момент, що ніби ще зовсім недавно рік був, да? Рік минув, ще буквально декілька місяців, і вже буде рік повномасштабного вторгнення 9-річної нашої війни. І це в нас говорить травма. Травма, яку наносить війна. Перше, що намагається робити ворог, окрім фізичного нашого знищення, це, звичайно, наше моральне знищення. Відібрати у нас радість. В нас відібрали рік. Рік життя, який ми витратили на те, щоб виживати. Багато хто виживає на фронті, боронячи зараз нас. Багато хто виживає, роблячи, збираючи речі, обладнання і предмети, які допомагають нашим захисникам. Багато хто виживає завдяки тому, що він працює і намагається економіку рухати. Багато хто виживає, пробуючи протистояти тому, що ворог робить в тилу. Багато хто виживає за кордоном, чекаючи, коли він матиме змогу повернутися сюди. І це все виживання, воно більше нас стикає з такими більш примітивними речами, такими як просто виживання. Поїсти, попити, прожити ще один день. І це дуже сильно виснажує. До кінця цього року ми приходимо всі вкрай виснажені і всі достатньо сильно травмовані. Ми не можемо зараз просто зібратися в коло друзів, як це ми робили зазвичай. Тому що хтось в даний момент на фронті, хтось у вигнанні, хтось зараз волонтерить і він не має часу, тому що він має зараз зібрати якісь пакунки і везти їх хтось в дорозі. Хтось зараз надто сильно нагружений роботою. І що важливо? Коли ми відчуваємо, що ми не можемо, не маємо права відпочивати чи святкувати, варто розуміти, що це в нас говорить травма. Травма, в яку нас заганяє ворог. Боротися з цим варто, потрібно і це можливо. Адже згідно взагалі досліджень, якщо ми говоримо про психологію, про психотерапію, травма, ну масло масляне, травма травмує. Але насправді в нас багато внутрішнього потенціалу, щоб їй протистояти. І якщо ми говоримо про такі серйозні розлади, як посттравматичний стресовий розлад, то вважається, що саме страждати на цей розлад буде буквально невеличкий відсоток людей. Більшість людей можуть самотужки, навіть без звернення до фахівців, подолати це. Тому що в нас колосальний потенціал протистояння тому, що нас травмує, тому, що нас нищить. І допомагає цьому якраз святкування. Ну, я думаю, ми всі добре знаємо той момент, що от з понеділка 100% розпочну нове життя. А тут є гарний привід, да? Є конкретне свято. І це свято вже за багато років, за багато століть, за багато тисячоліть, воно вже напрацювало певні ритуали. І давайте порозглядаємо, що це за ритуали. Ми збираємося у близьке коло. Ми повідомляємо близьким людям, тим, яким ми не байдужі, і ті, які нам не байдужі, про те, що людина, я тебе знаю, я хочу поділитись, в мене всередині є вогник тепла, візьми його. Давай розділимо разом. А коли ми розділяємо тепло, воно примножується. І коли ми зустрічаємося з близькими, з друзями, зі знайомими, коли ми ділимося позитивом, цей позитив дає нам надію.
Це найголовніше, що в наших умовах потрібно зберігати. Ми зберігаємо віру в те, що буде перемога, в те, що навіть якщо ми говоримо про релігійні свята, да, про Різдво, про що ж воно говорить? Про те, що навіть в найтемнішу ніч народиться тепло, народиться щось божественне, народиться чудо, і це чудо варто вітати в своєму житті. Ресурс людей дуже зараз різний, так? Хтось готовий до таких емоційних подій, а хтось навпаки не готовий, і він для себе обирає ось залишатися там, да, десь в стороні від цих родинних традицій, від подарунків і так далі. Чи потрібно себе переконувати в іншому, в тому, що це буде обмін енергії і так далі? Чи все-таки варто, якщо людина так відчуває, так і залишати? Хороше питання, тому що ви абсолютно праві. Святкувати чи ні, це дуже індивідуально. Ми самі обираємо, як нам проводити цей час. Якщо ми говоримо саме за такі свята, як Різдво, такі як Новий рік, та, і всі оці всі новорічно-різдвяний період, він більше, як на мене, більше про інтимність. Адже ми, ну, ще якщо Новий рік, то ладно, ми там виходимо за можливості до друзів, да, і святкуємо це таким більшим колом. Але якщо ми говоримо про різдвяні свята і все, що їм і передує, і все, що йде після них, це такі свята, які більше такі інтимні, коли збирається маленьким колом. І іноді це коло буває з однієї людини. Якщо вам цього вистачає на здоров'я, важливо, щоб у цих святкуваннях був такий хороший посил. Я можу ось стільки, і я це роблю. Не треба себе силувати, тому що там, де є силування, це вже відсутність свята. Тому що коли до чогось змушують, ну тут же не до святкування. Ти витрачаєш більше сил на якийсь певний подолання супротиву того, щоб бути не собою. Тому є абсолютно нормальним, коли хтось святкує якраз навпаки, вишуковує ще одну можливість для того, щоб зібрати родинне або дружнє коло. А хтось навпаки використовує саме це свято для того, щоб побути наодинці зі своїми думками. Можливо, навіть трішки посумувати, можливо, навіть трішки поплакати. Процес горювання теж дуже важливий для того, щоб ми давали собі право цьому робити, бо це є такий запобіжник, який рятує нас від того, щоб взагалі не впасти в таку яму травми. Да? І важливо в цих святах, в цих святкуваннях робити те, що в першу чергу комфортно і потрібно мені особисто. Відчуваю, що хочу привітати весь світ, бо в мене є надлишок ресурсу на здоров'я. Відчуваю, що навпаки, мені зараз лише хочеться приймати подарунки. Робіть це. Можливо, інколи буває таке, що нічого не хочеться, ні подарунки, нічого, просто щоб лишіть мене в спокої. То скажіть, друзі, скажіть прямо, я не хочу святкувати. Я зараз відчуваю, нема не тільки потреби, а й сил. Дайте мені от такий подарунок, лишіть мене на один день в спокої. Проте тут важливо навчитись обирати себе, от те, про що ви говорите. Зазвичай люди, вони все-таки схиляються або до компанії, або до рідних думки. І часто бояться говорити про свою саме думку. Чи час настав, нарешті, першу чергу думати про свої бажання? Певною мірою в нас іде такий історичний злам. Ми, як суспільство, прийшли з достатньо тоталітарної держави, такої тюрми народів, де індивідуально нічого не можна було. Можна було лише колективно. І індивідуум, він був ніким. Практично, коли ти був один самісінький, ти не міг вижити. Зараз ми йдемо більше до цивілізації, до більш такого розгорнутого бачення. І те, що ми індивідуально бажаємо, все більше отримує підтримку і розуміння у суспільства. Звичайно, ми як Homo sapiens, як вид людина розумна, ми тварини соціальні. І для нас дуже важливий соціум. Але водночас ми все ж таки більше sapiens, ніж homo. Да? Ми не стільки примати, скільки ми розумні примати. І завдяки розуму ми можемо самі збудувати власний всесвіт. Варто, знову ж таки, те, що сьогодні ми з вами проговорюємо, це відчувати, що я зараз потребую. І варто все ж таки використовувати таку прекрасну штуку, як наш рот і вміння ним розмовляти. У вас є бажання, у вас є думки, говоріть.
Тому що коли ми можемо говорити близьким людям і близькому оточенню прямо, не боючись того, що нас відкинуть чи наругають, чи навпаки ще щось зроблять, то це про довіру. Це якраз, до речі, і про те, про що говорить і новорічні свята. Да? Я довіряю людині, я можу прийти до неї в гості навіть посеред ночі, зжерти весь салат, випити все, що вони там запропонують, і піти без подарунку. Ну, наступного разу, може, не запросять, а можливо, просто будуть згадувати оцю пригоду як такий собі кумедний анекдот. Але все ж новорічні свята і різдвяні свята – це більше таку про глибоку довіру. Тому що прийти на родинне свято запрошують лише тих, кому дуже-дуже довіряють. І так, це абсолютно нормально, коли хтось може святкувати один, тому що він не довіряє. Але це не про свято, це більше про якісь внутрішні установки, про внутрішню довіру чи недовіру до світу і до людей, які оточують. Якщо говорити про тих людей, яким потрібно відновлення ресурсу, вони це відчувають, і чи можуть вони це зробити саме на ці новорічно-різдвяні свята, і що для цього потрібно зробити, можливо, яку підтримку попросити у своїх рідних? Можливо, звичайно, можливо. В нас є колосальний, повторю ще раз, колосальний ресурс для відновлення. Якщо людина, ну так трапляється, не вміє дарувати або приймати подарунки. Якщо людина не хоче або не може за якихось своїх внутрішніх суб'єктивних причин приймати подарунки чи дарувати їх, можна зробити простіше. Навіть зараз, за умов війни, все одно люди намагаються якось прикрасити міста. Да? І за можливості влада кожного міста намагається хоч якось це свято влаштувати. Вийдіть в місто, просто пройдіться посеред людей. Поспостерігайте, як невеличкі бізнеси зараз працюють. В кожному, там навіть найменшій кав'ярні, там це буде кав'ярня, де стоїть одна людина під зонтиком і продає каву, все одно на Новий рік ця людина буде якось прикрашена. Подивіться, як радіють діти. Діти взагалі прекрасно реабілітують людей. Да? Поспостерігайте за тим, як природа зараз реагує на це все. Просто вийдіть з звичного оточення, з такої нірки, в яку ви заховались, і пройдіться поміж людей. Попросити близьких про допомогу? Можна сказати, просто прямо сказати, мені зараз зле. А зараз зле нам всім, і це нормально. Тому що це нормальна реакція психіки на ненормальні обставини. Війна – це ненормально. Все, що відбувається, пов'язане з війною, це ненормально. Але нормальним є говорити між собою. Люди, мені зараз зле, мені зараз недобре. І мені би хотілося просто поговорити, мені би хотілося просто пройтись, мені би хотілося просто чогось, щоб мене побачили, що я не один. В воєнний час дуже важливо відчувати плече. Ми всі разом. Ми всі одна нація, ми всі працюємо на перемогу. Хтось зараз фізично бореться, хтось зараз фізично допомагає, хтось не має можливості допомагати фізично, допомагає морально, підтримуючи людей, розповідаючи щось, ділячись інформацією. Кожен з нас зараз працює на єдине. І ми заслуговуємо на подарунок. Якщо ви не можете попросити людей про подарунок, боже мій, вийдіть в місто, придбайте собі каву. Придбайте собі чай, купіть собі якогось смаколика, якусь цукерочку, подаріть собі цю цукерочку, згадайте себе маленькою дитиною. Не знаю, як в кого, мені то зайчик приносив, то ведмедик приносив, так, коли я зовсім маленький був. Багатьом людям приносив Дід Мороз, багатьом людям приносив Святий Миколай, комусь приносили казкові персонажі. Згадайте себе отою маленькою-маленькою дитиною, коли ви ще вірили у дива, і влаштуйте таке диво найважливішій дитині в вашому житті – це вам самим. Тому що всередині нас все одно залишається маленький хлопчик, маленька дівчинка, яка так само чекає свято. І коли ми страждаємо, коли ми на свято відчуваємо таку одинокість, покинутість, можливо, так скажу, страшну занедбаність, це в нас найчастіше плаче маленька наша внутрішня дитина. Пожалійте цю дитину, подаруйте їй щось. Не знаю, що ви любите. Морозиво,
не знаю, там собаку потіскати на дворі, якусь кудлату, не знаю, кота за хвоста смикнути, покорміть тваринок хатніх, якщо ви, наприклад, опікуєтесь якимись тваринами, які зараз на вулиці, це теж допомагає не бути самим. Можна зробити годівничку. Взагалі творчість, як така, вона дуже-дуже допомагає зараз у нашій підтримці. Колосальна підтримка, особливо нашим воїнам, напишіть їм листівку, вітально. Можливо, ви себе цим не підтримуєте, але усвідомлення того, що там, коли ця листівочка прийде до воїнів, вони розкриють і їм стане тепліше. Вони знатимуть, що про них пам'ятають, вони знатимуть, за що вони борються. Вони знатимуть, що в цей момент, коли я сижу під обстрілами, під ворожими кулями, наражаюсь на смертельну небезпеку, не просто так, тому що там, в тилу, хтось може написати мені листівку. А передати дуже просто. В нас працюють волонтерські пункти, в Хмельницькому прекрасна волонтерська пошта, яка доставить будь-куди. Візьміть в кіоску, не знаю, там, з десяток листочків, намалюйте, або просто візьміть аркуші звичайного паперу, візьміть олівці кольорові, намалюйте все, що ви бажаєте, передайте хлопцям, вони підпишуть потрібні снаряди і відправлять їх по адресатам, якщо це не буде хлопцям направлено. А повірте, воїни дуже цінують цей момент, дуже цінують те, що тил про них пам'ятає. І ви будете відчувати спільність у тому, що ми робимо всі зараз. А ми всі працюємо на перемогу. І однією з важливих перемог над тим, чиє ім'я не можна називати правильно в прямому етері, да? Але ви всі ви знаєте, хто там у нас ла-ла-ла-ла-ла, це якраз можливість радіти. Можливість нести тепло від серця до серця, передавати це далі, далі, як той віфлеємський вогник. Да? Так само ми можемо передавати тепло наших сердець один одному. Тому що це свято. Тому що навіть незважаючи, що ми під обстрілами, навіть незважаючи, що ми інколи сидимо без світла, без води, але все одно ми знаємо, що Україна переможе, нація буде далі існувати, буде розростатися і буде множитися. І ми завжди будемо радіти, будемо плакати. Да, ми ще будемо багато чого оплакувати, але зараз час радіти. Тому що буває ніч, а буває день. І день завжди перемагає ніч. Зазвичай оце відчуття свята, яке ми несемо впродовж свого життя, воно в дитинстві зароджується, так? Коли намагаються рідні твої зробити казку, яку ти потім згадуєш роки. Наскільки важливо зараз батькам в умовах воєнного часу теж знайти ресурс, аби створити своїм дітям цю казку? Надзвичайно важливо. Це дуже хороше і доречне питання. Досить часто батьки питають, а як зараз? Навколо смерть, навколо біль, навколо ось таке твориться. І як вберегти дітей, щоб їхнє дитинство не було заплямовано тим, що приніс до нас так званий «руський мір». В першу чергу, згадайте себе маленькими. Чого саме ви чекали? Як ви чекали цього свята? Насправді, дуже гучного нічого не треба. Ялинка. Це може бути справжня ялинка, це може бути гілочка, це може бути одеколон з хвої, щоб просто запах свята був. Якісь смаколики, зроблені разом. Дуже добре дітей залучати за можливості до того, щоб робити свято. Творіть його разом, тому що це родинне, сімейне свято. Ялинку. Яку ми будемо робити ялинку? Можливо, живу. Можливо, ми її придбаємо на ринку. Можливо, ми підемо, купимо деревце, а по весні висадимо. Можливо, ми просто зробимо зараз своїми руками таку символічну. Зараз дуже багато на тому самому Пінтересті можна знайти чудових ідей, як виготовити символічну ялинку. А можливо, ми зробимо якісь, не знаю, там листівочки разом з дитиною. І це вже буде маленьким святом. Хваліть дитину. Хваліть, спитайте, а кого би ти хотів привітати, чи кого би ти хотіла відвідати і привітати? Подумайте, які подарунки можна подарувати. Не обов'язково щось таке грандіозне, да? Але можна піти, наприклад, придбати якісь цукерочки, зробити подарунки і розказати дитині, для чого ми це робимо. Тому що в нас всередині є тепло, в нас є всередині якась зародок радості. І коли ми даруємо комусь, так, дитина знає, що це дарує там Святий Миколай, там, можливо, когось Дід Мороз до сих пір ходить, там, або якісь казкові персонажі, вони ще вірять в цю казку. Тоді кажіть, що це подарунки, які носить казковий персонаж. Але
Ми можемо так само стати на один день казковими персонажами. Давайте влаштуємо сюрприз. І можна разом придумати, да, от ми, наприклад, там бабусі, дідусю, там мамі, татові, там друзям своїм невеличкі подаруночки, які будуть нести добро і радість. Дітям важливо знати, що казка існує, і вони завжди орієнтуються на дорослих. Коли дорослі впевнені, коли дорослі навіть за найстрашніших часів все одно знаходять можливість дарувати тепло і радість, такі діти не будуть травмовані війною, так як це буде дитина, яка взагалі цього не бачитиме. Діти мають знати, що навіть в найжахливіші моменти все одно в людині залишається добро. І це добро можна робити і можна творити. І це не треба чекати когось, хтось прийде і хтось за мене зробить. Ні, я можу сам це зробити. Я можу покормити бездомного пса, я можу подарувати другу товаришу подарунок, причому зробити це якимось там сюрпризом. Я можу подарувати навіть батькам щось, якщо батьки не знають про це. Да? Тобто можна обговорити, розказати дітям важливо, що таке подарунок, для чого він, навіщо ми щось даруємо, що таке радість, чому важливо відчувати радість, як підтримати людину, коли їй сумно. І як залишити людину в спокої, коли вона не хоче, щоб її зачіпали. Але при цьому дати знати, що людина, я поруч. Я не буду тобі, не знаю, лізти в душу і розказувати, що там зберись тряпка, да, і веселись, коли тобі не хочеться. Ні, але я можу тобі подарувати невеличкий смаколик, зроблений моїми руками, або листівочку, де напишу «Не сумуй, якщо ти захочеш повеселитись, прийди до мене і я тебе обійму». І про обійми це теж дуже важливо. Обіймайте своїх дітей. В цей період вкрай важливо. Ви можете поспостерігати, хто має хатніх тваринок, як вони, коли переживають сильно, вони інстинктивно туляться до нас. І діти, які ще не знають дорослого світу, вони теж потребують таких самих обіймів. Обіймайте дітей. Кажіть, які вони гарні, які вони класні, які вони розумні, які вони успішні, що до них обов'язково прийде свято. І це свято обов'язково буде. Тому що свято існує. Тому що в дитячому світі оце феєрія отакої магії новорічної, вона існує. Подивіться разом якийсь приємний, хороший фільм або мультфільм, де не буде агресії, да, але буде щось веселе. Або де поганий персонаж розуміє, що він був поганим і перероджується в хорошого. Щоб діти бачили, що навіть в зло можна перемогти, і воно все одно буде потім поборене. Той же самий історію Грінча, да, ну, прекрасна казка, яка показує, як на Різдво той, хто був проти Різдва, не хотів, був злим, поганим, але врешті-решт він зрозумів, що Різдво є Різдво. Є багато різдвяних казок і новорічних казок, таких добрих, де врешті-решт перемагає добро. Можна сходити з дітьми, якщо є вистави дитячі, зводіть на вистави. Там теж багато магії цікавої. Якщо ні, зробіть самі дитячі, не знаю, там запросіть друзів дитини і влаштуйте якийсь, не знаю, там святковий вертеп. Розкажіть дітям, що таке вертеп. Не можете у вертеп, нема питань. Залізли в інтернет, подивились, як зробити якісь там ляльки зі шкарпеток, і влаштуйте, хай дитина покаже виставу гарну. Свято можна зробити, способів багато, але дуже важливо, що на тепер від дорослих. Вибачте, глядачі, але від дорослих дуже багато залежить, наскільки наші діти будуть вірити в казку. Якщо ви вірите, якщо ви вірите в перемогу, якщо ви знаєте, що перемога буде, передайте цю віру через казку своїм дітям. Казку у нас ніхто не забирає, як би він цього не хотів, і силу українців так само. Дякуємо, Руслане, що доєдналися до нашого етеру. Нагадаю, психолог Руслан Юшкевич був з нами на зв'язку. І пам'ятайте про ту прекрасну пораду, яку дав пан Руслан, про те, що надсилайте листівки військовим, вони їх дуже чекають, і так само ви можете їх підтримати фінансово або ж у волонтерських центрах, адже там на передовій, на жаль, немає часу для свята, а постійно обстріли російських окупантів, які тільки посилюються на ось такі знакові дати. Тому обов'язково підтримуйте військовослужбовців, а також і підтримуйте українських дітей, які зараз знаходяться під обстрілами.